Квитков. Тут реєстрація. З цього ми розпочинаємо. Привіт, дівчата. Ой, які гарні дівчата на реєстрації. Вже приємно. Всім добрий день. Здравствуйте. Всім чоловікам, ось прекрасним байкерам, сильним, гарним. Чорному, люди в чорному, якщо що. Реєструються, відразу дівчатка красиві зустрічають. Як вам дівчатка? Супер. Супер. Як ваші всі справи? Як вас звати? Мене звати Олександр, єлі добрались сюди. Але... А звідки ви? Звідки ви? Я сам з Черкас, але їхав з Києва. Слухайте, гарну дорогу вибрали, тому що з Черкас, мабуть, яма, а через Київ краще дивитися. Напевно так, так. Да. Але дороги, звісно, нема зовсім. Ну, будемо сподіватися, що зроблять. Будемо це вірити, так. А ви щороку приїжджаєте? Ні, я взагалі саме тут перший раз. Я теж, давай 5.